Друзі, доброго ранку, хто до нас тільки доєднався. До нас вже завітав гість, лікар, ортопед, травматолог, секретар Асоціації спортивної медицини України В'ячеслав Величко. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, доброго ранку. У вас дуже відповідальна місія – лікувати людей, які страждають. Та, в принципі, все наше життя складається з того, що ми ходимо, бігаємо, наш апарат постійно працює. Як правильно себе поводити, як сидіти, як лежати, щоб завжди було все в нормі, щоб не було проблем, наприклад, з хребтом, з основою нашою? Так, ну я працюю лікарем-ортопедом-травматологом вже 23 роки. І ортопедія і травматологія розподіляється на профілактичні заходи, які робляться, на лікування, а також діагностику захворювання опорно-рухового апарату. Тобто людям з проблемами, які виникають внаслідок чи спортивних травм, чи дегенеративно-дистрофічних захворювань опорно-рухового апарату, людина має больовий синдром і статико-динамічні порушення, тобто порушення функції опори і ходьби. От. Моя задача як лікаря зняти больовий синдром якомога скоріше і функції відновити рух опори і руху. От. Яка саме профілактика проводиться? Ну, розлади з опорно-рухового апарату починаються із стопи. Тобто стопа – це, як у нас, виходить, акресора в автомобілі. Більше половини людей мають таку ваду, як плоскоступневість. І саме тому з самого маленького віку рекомендують носити ортопедичне взуття. Так, так. Тобто до мене приходять дітки від нуля і до 100 років. Так. Діти і дорослі люди. От. І я встановлюю діагноз. Якщо я бачу, що є плоскоступневість, я призначаю ортопедичні супінатори або то сам їх виготовлюю. Так. Але я такі виготовлюю для дорослих. Угу. От. Або ж так відсилаю до своїх партнерів, які виготовлюють ортопедичні устілки індивідуальні для дітей. От. Тобто устілки беруть на себе ту функцію, яку частково втратила стопа, функцію поглинання ударного навантаження. Від здоров'я стопи залежить напряму здоров'я і колін, і кульшових суглобів, і хребта. Так. Тому такі наслідки, як патологія стопи, вона відображається сколіозом або сколіотичними постановами. Угу. Тобто це відображається все на викривленні хребта. Тобто до мене інколи вже звертаються, вже з третьої степені сколіоза, і тільки оперативне лікування може цю ситуацію вирівняти. Тобто. Але якщо чим раніше до мене звернуться люди, чим раніше буде встановлений діагноз і будуть зроблені профілактичні міри, а також виконана, якщо є патологія хребта, чи сколіоз, чи сколіотична постанова, то я роблю структурну остеопатію або вертеброкорекцію. Тобто вирівнюю хребці, які стають у патологічне становище. Хочеться, знаєте, про що запитати? Дивіться, от з приводу плоскоступні, ось цієї, стельки, так? Так. Ортопедичні. Так. Скільки їх потрібно носити, аби виправити це? Це пожиттєво взагалі, чи є якийсь певний термін? Ну, дивіться, існують різні степені плоскоступневості. Так. Є такі степені, коли потрібно оперативне лікування, але в 95% випадків це буде компенсуватися супінаторами, устілками. Вони на себе беруть функцію, яку частково втратила стопа, функцію поглинання ударного навантаження. Так. От. І вони компенсують цю функцію, їх треба носити до 18 років. А якщо людина, наприклад, після 18 до вас приходить, у неї є плоска стопа, так, то скільки там приблизно можна носитись? Ну, дивіться, устілки, вони носяться, в принципі, пожиттєво. Якщо у людей є патологія колінних суглобів, усі ці вади розладу у людей вікових груп, тобто захворювання колінних суглобів, кульшових і хребта, пов'язане напряму з патологією стопи. Тобто стопа не виконує функцію ударного навантаження, і чи раніше, чи пізніше починають виходити з ладу коліни, кульшові суглоби. Я от також хотів запитати, зараз досить популярна така хвороба, як варикоз. Так. Через неправильну стопу він може розвиватися? Звичайно, так. Тобто, лікування варикоза 2 – це чи компресійна білизна, так, компресійний трикотаж, або оперативне лікування. Або якщо там бувають випадки, коли людина з варикозом і, не дай Бог, ламає ногу і опиняється в ліжку на півроку, то ні, навпаки,
себе не уходять. Тобто, ага. Да, вони уходять і таким чином да, люди ну, щось калічать чи щось лічать одночасно. Тобто, по суті, якщо до вас приходить пацієнт з біллю в спині, так. То одразу ви оглядаєте стопи? Я оглядаю повністю, людину роздягаю до білизни, так. Оставляю носочках в трусиках, от, і дивлюся осанку, дивлюся стоячи, потім його лежачи дивлюся. Якщо є викривлення хребта, я їх вправляю. Да. От, а якщо є патологія, наприклад, суглобів, то ми приміняємо ну, новітні методи лікування. Безоперативні, а також оперативні методи лікування. Тобто вкачуємо гель гіалуронку в кульшові суглоби чи в колінні суглоби. А це є така хвороба, чи як це правильно називається, мініски, да? Так, мініск, пошкодження мініски, так. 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 Тобто ви вводите якусь туди рідину, і вона щось там... Да, якщо мініски мають ну, перша, друга чи навіть третя А-степінь пошкодження менісків, вони лікуються консервативно. І ми закачуємо гель в колінні суглоби, які як смазка... А наскільки його вистачає? Який період? Тому що я розумію, що спортсмени постійно від цього страждають. Так, так дивіться, тут, ну, наприклад, ну... Гарантію на введення гелі ніхто не дає. Ну це як тільки Бог знає, як це все буде відбуватися. Так. Ну задача лікаря, ну як можна більше допомогти пацієнту. Якщо гель далі вже не допомагає, ми це все контролюємо ультразвуковим обстеженням, а також магніторезонансною томографією. От. І якщо є больовий синдром і є порушення функції, то людину треба оперувати. Тобто мого старшого сина, його прооперували, наприклад, він любив футбол, його прооперували мініск 17 років. Зараз йому 22, і це його зовсім геть не зупинило. Не зупинило. Він продовжує займатися футболом на любительському рівні. Пане В'ячеславе, так. Хочеться от, знати вашу експертну думку з приводу саме спини. Так. Є така як вона, розповсюджена практика. Остеохондроз так, але є такий, знаєте, валик, так. На якому лежиш. Так. Спочатку під шиєю, потім під так. Лопатками. Це дієвий метод? Це можна вдома самому робити? Чи краще все ж таки до лікаря йти? Ну, дивіться, так відповім на ваше питання. У мене була дівчинка, 13 років, її так. До мене привели батьки. Вона спортсменка, да? Казалось би, спортсменка. Тобто відвідувала всі можливі турніри в світі, які можна було відвідати з великого тенісу, але вони привели з проблемою третій степінь сколіози. Що до цього призвело? Здавалось би, дитина, спортсменка, і призвело до того, що одна половинка тіла її працювала, тобто ракеткою, а інша половина тіла не працювала. Так. От, і воно виникло цей перекос. Тобто важливо людиною, щоб вона вчасно до мене прийшла. Якщо є початкові явища викривлення хребта, я їх вправляю хребет, провожу діагностику і назначаю профілактичні засоби. Які профілактичні засоби? Це коректор постанови для дітей, це бандажно-ортопедичні вироби. Тобто, коли штангіст присідає зі штангою, він так. Надіває пояс. То саме, як людина, якщо займається працею, генеральна бурка, чи присадибна ділянка, або їзда в автомобілі, тобто вона повинна захищати свій хребет бандажом протирадикулітним. Ага. Угу. Також носити супінатори, сандаліки ортопедичні, конверсійний трикотаж, якщо це все необхідно. Отак от. Тобто головне до мене вчасно попасти, от вже не з третьої степені сколіози, от вони за цими всіми збаганнями, за цією суєтою, от. А дитина отак от росте, тобто, ну, виходить, ну, це швидко все відбувається, і інколи батьки не встигають це відмітити. Ми зачепили тему дітей і профілактики. Так. От ортопедичне взуття, це зрозуміло. А які ще є методи все-таки зберегти твій опорно-руховий апарат в ідеальному стані? Тобто за дитинкою ми слідкуємо, взуваємо ортопедичне взуття. Що ще треба робити, щоб дитина абсолютно, ну не абсолютно, але була здорова і не було сколіоза і так далі? Ну, дивіться, як ну, про спідоапердів, шахматіст робить один рух одною рукою, так? От. Ми повинні включити другу половинку. Розвивати, да, як це відбувається. Є такі методи лікування, як кінезіотерапія, кінезіо – це рух, лікування рухами. Так. Або лікувальна фізкультура. От. Або ну, да, АЛФК ще називається, лікувально-фізкультурний комплекс. От. Я назначаю, тобто я працюю з фахівцями, з реабілітологами, тобто я назначаю вироби медичного призначення, я назначаю також структурну остеопатію, тобто до мене приходять 5-10 разів так. Діти на протязі, ну,
кожному я відмічаю їх срок. Тобто один раз в неділю, через 10 днів, через місяць до мене дитина приходить. Я працюю з її хребтом. Тобто я виправляю хребет таким чином, ну, за методом структурної остеопатії або мануальної терапії. Манус – рука, тобто роблю це руками. Тобто вчився у японських мастерів на стажуванні в Штатах, тобто отримав досвід і його тут приміняю. Як мануальщик, як ортопед-травматолог, дитячий і дорослий. Ви сказали за фізкультуру, так? Так. От я хочу от просто паралелі проводити. В школі, наприклад, в будь-якому класі двічі на тиждень фізкультура. Так. Це цього достатньо, чи все-таки цього замало? Чи це має бути кожного дня? Дивіться, це дуже індивідуально. Тобто, як проводяться заняття з лікувальної фізкультури? Тобто, я назначаю, що таке лікувальна фізкультура? Це заняття дитини чи дорослої людини разом з реабілітологом на тренажерах МТБ, на тренажерах Бобновського. Так. Тобто вони допомагають включити м'язи зліва і справа рівномірно. Тобто якщо от людина як спортова, ну от вчора була, наприклад, гімнастка теж. Так. Мати каже, вона, ну, як вона ж розвивається, але каже, вона ж подає так з одної сторони себе, так. Коли, так, а друга нога в неї не працює. От, тобто якісь ці стереотипи рухів отак. Я до чого це запитала? Так. Тоді виходить так, що проста фізкультура в школі, вона недостатньо, тобто там треба ще, щоб був лікар-ортопед, який би контролював так. Нормальний розвиток кожної дитини. Так, звичайно. Тобто хоча б раз в рік треба приходити до лікаря-ортопеда, до поліклініку або в приватні клініки, щоб ортопед дивився за дитиною і контролював, і якщо є якісь зміни, то їх, ну, якщо є якісь проблеми, їх вирішував тим чи іним чином. Ну, насправді це важливо. Лікар-ортопед слідкує реально за всім твоїм життям. От мене єдине зацікавило, ви згадали про остеохондроз. Так. Це вже просто чума 21-го століття. Так. І от мене цікавить, чи є якісь методи, якими можна боротися з остеохондрозом самому? Ну, там, без втручання операційного, наприклад, там. От як людина може сама собі допомогти? Ну, дивіться, що таке остеохондроз? Це дегенеративні дистрофічні зміни міжкарпцевих дисків. І хочеться одразу сісти рівно. Так. Так, це, ну, тобто, те саме, що відбувається з автомобілем. Тобто, стопи – це наші амортизатори, так. А міжхребцеві диски, як колодки, тормозні колодки в автомобілі, да, вони так. З віком ще, ну, трошки зношуються. Да. Тобто, ми кажемо, що, ну, спорт насправді він калічить, а фізкультура лічить. От таке от. Тобто, мій досвід як спортсмена закінчився там, я був в спортивному класі, хлопчики були, ну, борцями, а дівчата були волейболістками. Тобто, мій спорт закінчився там 5.10.87 року переломом руки. Мене відвезли в інститут травматології, став травматологом таким чином. Да? Це, має, це, ну, так, це такий доленосний випадок. Да, так? Це моя така історія, да. Але спорт він калічить. Тобто, от історія з моїм сином, що в нього порвався 17 років мініск, і це призвело до операції. Моя ситуація з рукою, тобто на вечірньому тренуванні мені зламали руку, і, ну, рука така була як ступенька. Тобто, ну, але привезли в інститут травматології, мене все, ну, благо це все закінчилось. І це якось змінило, тобто, моє життя в кращу може стороноці травма. Ну, я так рахую. Тобто, професійного спортсмена з мене не вийшло, але я людина, яка отримала досвід в спорті. Що таке змагання, що таке переживання спортивні, що таке тренування, що таке перевантаження. Так. Це, ну, дало змогу зрозуміти більше от спортсменів. І таким чином я став, ну, спортивним лікарем, ортопедом, травматологом. Тобто, ми лікуємо спортсменів спортивної, балетної травми. І будь-які спортивні травми. Тобто, по суті, виходить, недаремно спортсмени так рано покидають сферу, так? Так, так. Ну, ви знаєте, що балеріни, якщо ви подивитесь на її ноги, вони всі страшно. Суглоби, да. Стопа – це 26. Але все одно спорт є, і його всі підтримують, це мистецтво. Ну, звісно, як казав, хоч і розуміють, що це калічить. Як казав засновник Олімпіади, о, спорт і мір, да? Тобто, це дає людині, що дає людині спорт? Мандрувати можливість, бачити інші країни. Представляти країну, да. Це все дуже, ну, важливо для розвитку. Але у кожного країни кар'єра закінчується в різний вік. Тобто, у мене спортивна кар'єра закінчилась там 12 чи 13 років. От. У когось то більше, менше, але дивіться, спорт якби калічить. Тобто, він приводить до перевантаження опорно-рухового апарату. Що, ну, якщо його перевантажено, то він рано чи пізно зламається. Моя задача – виявити це на
Як себе берегти? От, наприклад, якщо дитина там, наприклад, займається футболом, от їй це подобається, ага, талант. От що потрібно батькам розуміти, щоб дитина себе не угробила, і щоб вони її не угробили? Ну, щоб був баланс між, ну, і між баланс був між відпочинком і тренуваннями, між життям і спортом, щоб був баланс. І я, ну, колись такий був, ну, бойовик, такий фільм, і два такі гангстера, один старий, і повчає молодого гангстера. Говорить: синку, ти знаєш, чому я такий старий і немічний? Говорить: чому? Говорить: тому що дуже обережний. Отак от. Ага. Тобто людина надо, ну, дитину треба, ну, повчати тому, що він повинна бути обережна. Ну, дивитися під ноги, там, не перевантажуватися, не пригати, ну, з висоти, бо, ну, прыжки, вони теж приводять до розривів менісків. І наслідок так. Це чи операція, чи... У мене розрив меніска був в років 9. А, Боже. Так. Все добре. Да, але у дітей, да, це все, ну, добре заживають меніски, і тому, ну, різні історії є. Якщо травма не сумісна з подальшою життям, то зараз є сучасні методи лікування, як артроскопія, артроскопічне лікування, то есть це, ну, чистка меніска або шов меніска. Вот. Медицина не стоїть на місці. Да, звичайно. Хочеться запитати за потік пацієнтів. Все-таки більше простих людей чи спортсменів до вас звертаються? Ну, може, дивіться, кого сказати, більше проблем? Ну, і порівняння. Я себе позиціоную як спортивний ортопед, тому до мене і спортсмени звертаються, і, ну, і звичайні люди, де, у різних вікових групах, як діти, так і дорослі. Угу. Вот. А якщо дивитися, наприклад... Але я, вибачається, але я лікую спортсменів кожен день. Угу. Кожен день до мене є пацієнти, які відносяться до групи спортсмени. Угу. А з якими найчастішими проблемами ви в своїй практиці стикаєтеся? Ну, з частіше всього це, ну, розтягнення. Тобто, ну, розтягнення чи частковий розрив тканин. Розтягнення зв'язок, розтягнення м'язів. Це чаще всього. От. Капсульно-зв'язочного апарата, суглобів колінного, гомілково-ступневий суглоб. Mm-hmm. Ну, по-перше, це гомілково-ступневий суглоб, як це наша основа. Ми стоїмо на гомілково-ступневому суглобі. Стопа – це наша ресора. 26 кісток, 28 суглобів, 105 зв'язок. От. І вона повинна поглинати ударне навантаження. Якщо навантаження більше, то, ну, страдають вище, ну, органи, які розташовані вище. Да? Mm-hmm. От. І часто пошкоджується зв'язки стопи там. Mm-hmm. Ну, є певні зв'язки, які більше всього пошкоджуються. Що ми робимо? Опять же, в коліно, в гомілково-ступневий сустав вводимо гіалуронку. Mm-hmm. Що таке гіалуронова кислота? Це як масло двигатель. Ми заводимо сам суглоб, щоб він змастився. Mm-hmm. І саму зв'язку робимо там пірпі чи колаген. Тобто, укріпляємо. Укріпляємо, так. Да. Mm-hmm. Плюс виробимо медичного призначення обов'язково. Це бандажик на гомілково-ступневий суглоб, або компресійні гольпи, супінатори. Тобто, mm-hmm. Це і на завершення хочеться ще запитати. Багато хто говорить, що біг – це корисно. Так. Але ви як лікар, хотілося б вашу думку. Лікар-ортопед, да. Травматолог. Да. Тому що це хороше кардіо, але... Але, так, да, ми кажемо, що половина людей стопа має ваду. Є плоскоступневість, тобто порушення амортизуючої функції стопи. От і кожен день, ви праві, що я кожен день даю таку пораду, що ваш спорт – це не біг. Ваш спорт – велотренажер. Плавання, лікувальна фізкультура, без навантаження на завантаження. Так, то, якщо розібрати паттерн бігу, то це прыжки, як би, виходить. Угу. Тобто, якщо є вада стопи, порушення поглинальної функції, плюс повищене навантаження, це рано чи пізно виведе опорно-руховий апарат із ладу. Тобто спочатку треба сходити до лікаря-ортопеда, да, який порадитися. Скаже, можна, да, тобі бігати. Так, от, да, і все. Кому біг, кому шахмати, кому, може, якісь другі види спорту. Дякуємо вам. Так, дякуємо за змістовну розмову, це важливо. Так, нашим глядачам нагадаємо, що в нашій студії В'ячеслав Величко, лікар-ортопед-травматолог, секретар Асоціації спортивної медицини України. Так, шановні, у нас зараз важлива інформація. Сьогодні у нашому бадьорому ранковому ефірі ми навчилися правильно дихати. Дивіться. Що ж робити далі, ви побачите на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа». Обов'язково підпишіться. А я нагадаю, що там є дзвіночок, який варто обов'язково натиснути, тому що він буде сповіщати вам, що з'явилося вже новеньке, цікавеньке відео.